Нові червоні Рівненська та Миколаївська області відзавтра перейдуть у жорстку карантинну зону. Стежити за дотриманням прав людини і змусити талібів виконувати обіцяне. ЄС планує відкрити посольство в Афганістані. Паприкова столиця України, як солодка приправа прославила закарпатське селище Велика Добруня. Новини на Інтері, я Олександр Васильченко. Добрий день. 14 634 нових випадки коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 330 людей померло, одужало майже 5 тисяч пацієнтів. Найбільше інфікувань на Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Нові червоні. Ще дві області України перейдуть у жорстку карантинну зону. Так вирішили під час засідання Держкомісії з надзвичайних ситуацій. Рівненська та Миколаївська області почервоніють від завтра. Відтоді почнуть діяти найжорсткіші ковідні обмеження. Але незалежно від кольору зони, в якій ви мешкаєте, подорожувати Україною стало складніше. Принаймні для невакцинованих. Реакція на нові вимоги в людей різна. Хтось намагається проскочити зайцем, хтось готовий відмовитися від поїздки, а хтось таки пішов у центри вакцинації. У червоній зоні 7 регіонів, ще 2 на порозі. Під питаннями столиця, чи буде повторення повного локдауну? Ми не плануємо вводити повний локдаун по всій країні і зупиняти економіку. Та все ж комусь таки доведеться зупинитися. Мандруй Україною. З цього тижня це ніби подорожувати за кордон. Бо крім квитка і паспорта, потрібен ковід-сертифікат або ж негативний ПЛР-тест, зроблений не пізніше, ніж за 72 години до поїздки. І хоча про нові правила попереджали заздалегідь, у день Че на автовокзалах країни спостерігалась така картина. Там, де ще вчора було не проштовхнутися, сьогодні порожні платформи. Біля поодиноких автобусів поліцейські перевіряють ковід-сертифікати і ловлять зайців. Я не вгризаюся, просто вам пояснюю, що це неправомірно. В автобусах розгублені водії, бо саме на них поклали відповідальність за перевірку. Я вам що, фельдшер? Ну давайте, я фельдшер вам. Як ви приведете? Почекайте, я фельдшер, я вас ще питаю. Мені покажуть бумагу, що заплатили за свіст, за сертифікат для мене. Я бачив його на самому ділі. Роздратовані шофери кажуть, вони й гадки не мають, як перевіряти сертифікати на підробку. Це ніхто нас не інструктував. Тому все відбувається на око, а інколи і на слово. І дехто таки бере в салон безсертифікатних пасажирів, які обіцяють виправитися. Так, це на слідущий раз. Просто... Ну, от ситуація, що робити? А поліція таки анонсує рейди. І відповідальність за перевезення пасажира без сертифіката чи тесту, чи малий штраф. Воно мені треба, ці штрафи. Скільки вони там кричать? 17 тисяч? Несправедливо, визнають у Кабміні. Водії не мають права, повноважень вимагати, пред'являти документи. Тому зараз ініційовані зміни в цю постанову. Та поки що цих змін не внесли, а водії скаржаться і на зайву відповідальність, і на втрату прибутків, бо на автовокзалах пасажирів поменшало. Пасажирів потік зменшився, не зменшився? Вообще нема. Ви бачите, воно я і від. Менше пасажирів і тут, на залізничних вокзалах. В «Укрзалізниці» теж підраховують збитки, але кажуть, добре, що до повної зупинки не дійшло, як торік. І обіцяють свої втрати з кишені пасажирів не компенсувати. Не плануємо в зв'язку з цим підвищувати квитки. Вартість на квитків такого зв'язку немає. Та якщо не вакцинуватися, а їхати вкрай треба. На вокзалах 12 міст уже встановили пункти щеплень і тест-лабораторії. Вакцинація безкоштовна, а от ПЛР-тест – 350 гривень. І 20 хвилин часу – це якщо без черг. Вже зробили 93 кола. Це за 4 години, 4,5 години. Руки ні, ноги трохи. А це вже столичний центр із вакцинацією. Перед день транспортних нововведень тут ажіотаж. Дуже багато первинних доз. Іменно за сьогоднішній день. Мотивація? Із-за приїзду. У мене нема вибору, просто отак от. Бо щоразу викидати гроші на тест – не варіант. Та й сидіти в ізоляції, як торік, не хочеться. Більше, мабуть, для того, щоб я мог спокійно передвигатися во время карантину.
Та все ж більшість погоджуються на вакцинацію через обмеження. Зайвий доказ цьому – ситуація в червоних зонах, які зараз рекордсмени з імунізації. Бо крім транспортних привілеїв, для вакцинованих є купа інших можливостей. У червоних регіонах робота ресторанів, кінотеатрів, спортзалів і навіть шкіл та вишів залежить від того, щеплений персонал і клієнти чи ні. Ірина Баглай, Жанна Дучак, Світлана Шакера, Ярина Марків, Сергій Бордюжев, телеканал «Інтер». Мобільний шпиталь для хворих на COVID-19 розгортають на Херсонщині. Сьогодні вночі обладнання в регіон повезли працівники ДСНС. Шпиталь матиме 35 спеціально обладнаних модулів. Більшість з них для інтенсивної терапії, зазначили у відомстві. Шпиталь на 120 ліжкомісць працюватиме на території Каховської центральної міської лікарні. 4 ворожі атаки було на Донбасі минулої доби у районі Кам'янки. Противник відкривав вогонь із мінометів 120-го калібру. Неподалік Світлодарська найманці здійснили обстріл із автоматичних станкових гранатометів. А в напрямку травневого окупаційні війська вели вогонь з протитанкових гранатометів. Армійці відповідали адекватним вогнем у відповідь. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук поспілкувався з військовими на передовій. Його репортаж далі. Вечір. Ми рушаємо на ночівлю до наших позицій під окуповану Ясинувату. На півдорозі автомобіль зупиняється, далі тільки пішки. На машини тут у буквальному сенсі полюють. Що ближче до передової, то голоснішими стають звуки війни. Наси ворога тут розділяє лише невелике озеро. Старші позиції взагалі ошелешує. Українські укріплення виступом врізаються в лінію фронту. І це диво, що нашу групу не помітив ворог. Получається, що в нас на правому флангі, на лівому флангі зараз противник, грубо говоря, контролює нашу територію. До вогневих пересування лише глибоким окопом. Кожен метр нашої оборони прострілюється. І не тільки з кулеметів. Пригинатися треба в будь-якому випадку, тому що працює снайпер. Над Донецьким степом сідає сонце. На позиціях Михайло проводить новоприбулим інструктаж. Що бій буде, жодних сумнівів. Якщо противник відкриває вогонь в нашу сторону, ви знаходитесь в укритті от з правої сторони. Щойно Михайло закінчив, над нашими головами починають свистіти кулі. Наші позиції під перехресним вогнем супротивника. Дистанція дозволяє і ворогу, і українським захисникам вести прицільну стрільбу. Володимирович, так кулеметника називають побратими. Найдосвідченіший і найстарший боєць у підрозділі. Чоловікові 59, а за плечима дві війни. Строково він служив в Афганістані. 2014-го пішов на Майдан, а звідти одразу на фронт. Вся мотивація. Я хочу, щоб мої діти жили щасливо, без війни. Все, так як наші діди, прадіди воювали. За що воювали? За свободу. Так само і я за свободу. Боротися за Україну та волю Володимирович навчає на передовій і молодих бійців. У деяких його побратимів це перша ротація. Але за кілька місяців на фронті хлопці вже освоїлись. І ворогу не переливки. Після нетривалої перестрілки на позиціях знову панує тиша. Ми відкриваємо вогонь відповідь і після того тишина, так дня на два, на три тишини. Після чого потім опять починаються обстріли. Осіння ніч хоч і довга, але минає без пригод. Противник отримав чергову порцію заспокійливого. Та хлопці впевнені, що це ненадовго. Війна триває, а отже боїв не уникнути. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Розслідування загибелі українки Галини Гатчинс під час знімання вестерну у США зосередилося на двох особах. У центрі уваги правоохоронців – експертка, яка готувала зброю для Алека Болдуїна, та асистент режисера, який передав її акторові. При цьому у звіті поліції йдеться, що асистент режисера не знав про заряд бойовими набоями. На тепер у США зібрали понад 175 тисяч доларів для допомоги сім'ї загиблої операторки. Церемонія прощання з Гатчинс відбулася у суботу у місті Альбукерке.
Патріарха Варфоломія доправили до лікарні у США. Священнослужитель прибув до Сполучених Штатів з офіційним візитом, але відчув нездужання. Його пов'язують із тривалим перельотом і щільним розкладом заходів. Тож лікарі порадили 81-річному первосвященникові відпочити і провести ніч у лікарні під наглядом медиків. Це перший візит Вселенського патріарха до США з 2009 року. Він мав відбутися торік, однак його відклали через пандемію. За 9 місяців падіння народної підтримки президента США стало найбільшим від часів Другої світової. Такі дані наводить соціологічна служба Gallup. За її підрахунками, при владі Джо Байден втратив понад 11% довіри. Найбільше після виведення військ із Афганістану і загибелі американських військових у теракті в аеропорту Кабула. Попередній антирекорд встановив 44-й президент США Барак Обама, а рейтинг якого за перші три квартали на посаді знизився на понад 10%. ЄС планує відкрити посольство в Афганістані, щоб допомогти Євросоюзу лобіювати захист прав людини в країні і змусити талібів виконувати свої зобов'язання. Водночас у ЄС наголошують, відкриття дипмісії не означає визнання влади Талібану. У країні стрімко погіршується економічна ситуація. Десяткам тисяч афганців Талібан запропонував працювати за пшеницю. Така програма боротьби з голодом діятиме у великих містах, зокрема Кабулі. У столиці до оплачуваних зерном робіт, риття каналів та снігозатримувальних терас планують залучити 40 тисяч людей. Після дуже тривалого і нестерпного джихаду розпочинається джихад з відновлення країни. Ми намагаємося вивести наших людей із ситуації, що склалося, та допомогти їм економічно. Також надійшла глобальна гуманітарна допомога. Ми організовуємо і розподіляємо її, зокрема, це продукти харчування та одяг. Усі проблеми ми владнаємо. Ізраїль оголосив про будівництво 1300 нових будинків на Західному березі. Звести їх мають намір у 7 населених пунктах, найбільше в місті Аріель. Крім того, очікується обговорення пропозицій щодо спорудження ще 3000 будинків. Такі плани обурили палестинців. Міністерство закордонних справ автономії заявило, що вони матимуть катастрофічний вплив на шанси укласти мир та зміцнення довіри між Ізраїлем і Палестиною. Майже 500 000 ізраїльських євреїв живуть в поселеннях на західному березі річки Йордан, на землі, яку палестинці вважають частиною своєї майбутньої держави. За міжнародним правом такі селища вважаються незаконними. Хорватські євроскептики організовують референдум щодо переходу на євро. Партія «Хорватські сувереністи» збирає підписи за проведення плебісциту. До 7 листопада мають набрати 370 тисяч. Вони впевнені, в країні рано запроваджувати єдину валюту, адже економіка не готова і ціни можуть зрости. Натомість в уряді впевнені, перехід на євро усуне валютні ризики, знизить процентні ставки, поліпшить кредитний рейтинг країни, а в референдумі немає потреби, адже хорвати підтримали євро, погодившись на вступ до ЄС. Нині євро використовують 19 з 27 членів Євросоюзу. На Сицилії знову прокинувся вулкан Етна. Лава вивергалася протягом 2 годин, а опісля над кратером піднявся стовп кіптяви завдовжки кілька кілометрів. Попіл накрив вулиці і дороги 2 містечок, які розташовані неподалік. Тамтешні медіа також повідомляють про обвали на східному боці Етни. Цьогоріч найактивніший вулкан Європи вивергався вже понад 50 разів в останнє минулого місяця. Північ Каліфорнії пішла під воду, на регіон налетів потужний шторм. Рясні зливи спричинили паводки та сходження селевих потоків. Через обриви електромереж жителі Сакраменто залишилися без світла. Місцева влада розгорнула пункт евакуації та організувала роздачу мішків із піском для захисту від підтоплень. І це після руйнівного літа, що принесло рекордну посуху та пожежі. За попередженням синоптиків, вигорілі ділянки – найбільш небезпечне місце для утворення повені, адже вода там стікає дуже стрімко.
Дерево вдарило в нашу головну спальню в кутку і ковзануло по будинку на наші автомобілі. Це два поверхи, а гараж там внизу. Гараж добрий, але машини затиснуті, а дах увесь зруйнований і оподильються усередину будинку. У Колумбії затримали найбільш розшукуваного наркобарона. Ватажка клану Затоки, відомого за прізвиськом Атаніель, захопили в його маєтку у джунглях. У спецоперації брали участь півтисячі військових і поліцейських, залучили 22 вертольоти. 50-річного злочинця звинувачують у контрабанді кокаїну до США, вбивстві поліцейських і вербуванні дітей. Президент Колумбії назвав арешт Атаніеля найсильнішим ударом по наркоторгівлі з часів затримання Пабло Ескобара. Українська парашутистка, яка впала у море під час фестивалю повітряних ігор у Туреччині, перебуває у задовільному стані. Про це повідомили в МЗС України. Раніше турецькі ЗМІ повідомили, що українка здійснювала одиночний стрибок з гори висотою 1700 метрів. Під час фестивалю постраждали ще кілька параглайдеристів. Усі вони члени міжнародної групи, що приїхала на повітряний фестиваль до Олюденізу. Їх доправили до лікарні з різними травмами. Погода в Україні найближчими днями буде прохолодною вдень і морозною. Вночі, повідомляє гідрометцентр, місцями температура знижуватиметься до мінус 7 градусів. Опалювальний сезон стартував по всій країні. А от жителі одного з найбільших сіл в Україні, Космача, опинилися в непевній ситуації. Річ у тому, що централізованого опалення в них немає. Єдиний рятунок – дрова. Тільки люди, які живуть серед лісу, не мають права його рубати. Чому і що робити, дізнавалися наші кореспонденти. Набравши оберемок, пані Тетяна прямує до хати. Другий тиждень у Карпатах – нічні заморозки. У нас газу немає і опалюються будинки дровами. Піч, в котел, тільки дрова в нас для опалювання приміщень. Ними гріються жителі 32 присілків та 6 шкіл. А ще ті, хто добровільно відмовився від газу і перейшов на дерево. Бо так опалювати дім утричі дешевше. То залишилось у нас на зиму, ще з тамтої зими запаси. На півмісяця ще. Та як зараз потепліло, то ще так. А як вдарили б морози, випав сніг, то ще на менше часу. У пані Параски дров ще менше. Купити дрова жінка намагається ще з початку літа, але місцевий лісгосп відмовив. Він каже, ви розумієте, нема дозволу, від кого дозволу не знаємо. Тимчасово виконуючи обов'язки директора лісгоспу Андрій Онецький зустрічає нас зі стосом паперів. Більше 200 заяв лише із Космача, а ще від шкіл, дитсадків, клубів і лікарень. Утім, цьогоріч забезпечити усіх дровами підприємство не в змозі, бо лісникам не дозволяють рубати ліс. Ми подали нові матеріали на погодження в Міністерство екології ще 17 березня. До цього часу ніхто нічого нам не погоджує. Сьогодні заручниками став весь район, оті негазифіковані села. За законом, лісгосп має право рубати ліс тільки після того, як отримає дозвіл з міністерства. Для цього лісники подають документи, де вказують, що і як саме будуть рубати найближчі 10 років, а які ділянки лісу навпаки потребують охорони. Але майже щороку туди вносять зміни, які має погодити Київ. І саме з цим виникли проблеми. Ми отримали три відповіді з міністерства. Кожен раз були зауваження, кожен раз ми ті зауваження враховували. Пройти весь бюрократичний футбол до опалювального сезону лісники не встигли, тож дорубують той ліс, на який мали дозвіл з попередніх років. І їх передусім продають бюджетним установам. А от селянам доведеться почекати. Тверде паливо їм почнуть продавати тільки тоді, якщо дерево залишиться. Але горяни вже заявили, мерзнути і чекати не будуть. Якщо не зможуть купити дрова законно, вчинять по справедливості. Візьмуть пили, сокири і нарубають самі. У Міністерстві захисту довкілля кажуть, про проблему, заручниками якої стали люди, знають. Але щоб її вирішити, лісгосп має вказати, що на частині їх території знаходиться національний парк. У зв'язку з тим, що на території національних природних парків забороняються суцільні рубки, а там дозволяються тільки санітарні вибіркові рубки. Тому матеріали лісопорядкування були повернуті на допрацювання. Селяни не хочуть бути заручниками бюрократичних боїв і не збираються мерзнути. Що буде, коли люди з сокирами та пилами масово зайдуть до лісу, не береться прогнозувати ніхто. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, Івано-Франківська область.
Французькі парламентарі домовилися про безпрецедентний закон щодо захисту тварин. Україні планують заборонити продаж собак і кішок у зоомагазинах, використання диких тварин у цирках, а також розведення тварин заради хутра. А покарання за жорстоке поводження з тваринами суттєво посилять до 5 років за ґратами та 75 тисяч євро штрафу. І законотворці, і зоозахисники вже назвали цей документ історичним. Запроваджувати його в дію мають розпочати у 2024-му. Отар овець та кіз заполонили вулиці іспанської столиці. Фестиваль перегону худоби повернувся на вулиці Мадрида вперше від початку пандемії. Докладніше про традицію, які вже понад 6 століть. Дивіться далі. Від парку Каса дель Кампо до площі Нептуна. Звідусіль чути дзвіночки, якими прикрашені шиї майже 1500 тварин. Ми тут, аби відновити ходу королівськими маршрутами. Протягом майже 600 років їх використовували для перегону худоби Іспанією. Від Кастильї Леона до Андалусії. Ми щороку приїжджаємо сюди, до Мадрида, щоб влаштувати свято міграції. Це традиція, яку варто підтримувати. Ще в 15 столітті селяни та представники влади уклали угоду і пастухам за певну плату дозволили користуватися міськими вулицями, щоб перегнати овець на зиму з північних регіонів до південних. У 1994-му традицію вирішили відродити. Відтоді щороку отари показово йдуть Мадридом. Торік на тлі поширення ковіду фестиваль скасували, цьогоріч його дозволили знов. Захід зібрав багато глядачів, особливо радіють видовищу діти. Ми можемо доторкнутися до тваринок. Мені це дуже подобається. Фестиваль тривав 2 дні. Для його гостей влаштували численні розважальні заходи. Найменші відвідувачі змогли спробувати себе у якості пастухів та дізнатися про особливості цієї роботи. Думаю, це чудове свято. Малим дуже цікаво, бо вони дізнаються більше про свійських тварин і традиції їхнього вирощування в Іспанії. Це дуже зближує їх з природою. Дивовижно, я щороку буваю тут, цього разу вперше з дітьми, і ми всі чудово провели час. Завершив фестиваль перегін. Вівці покинули центр Мадрида, щоб повернутися сюди рівно за рік. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Найбільше у світі оглядове колесо відкрили в Дубаї. Атракціон розташований на штучному острові в Перській затоці. Його назвали «Айн Дубайн», що в перекладі означає «Око Дубая». Дивовижні краєвиди відкриваються з майже півсотні кабінок. Організатори кажуть, на колесі можна влаштувати будь-який захід. Від романтичної вечері до конференції або весілля. Працюватиме атракціон цілодобово, а один оберт триває 38 хвилин. У Великій Добрині на Закарпатті повітря буквально пахне паприкою. Кілька століть тому її завезли сюди з Угорщини, а сьогодні село перетворилося на справжню паприкову столицю України. Солодку приправу тут вирощують буквально у кожній хаті. Наша Мар'яна Мартин побувала у закарпатському селі і дізналася, як приготувати найсмачніший бограч. Що тільки з нею не готують. Мокека, чірки, паприка, жгуляш, халасле. Для українського вуха назви екзотичні. Та їй знайома. Ще одна відома страва, яка неможлива без паприки – бограч. І сьогодні майстер-клас по приготуванню цього пікантного супчика нам проведе Іштван Чех. Добрий день. Добрий день, Іштван. З чого починаємо? Перший раз починаємо, треба сало нарізати. Сало, м'ясо різних сортів, овочі, часник, спеції. Всі інгредієнти вже на столі. Іштван вправно порається з нарізкою. Розігріває каструлю. Сальце вже рум'яне, тому можна додавати цибулю. Як підрум'янилася, і вона в каструлю засипає овочі. Паприки Іштван дає, не жаліє. 7 чайних ложок. Каже, вона додасть страві особливого аромату та смаку. Головне, якщо паприку пережарити, тоді теж на вкус буде мати такий кислий. Ну а варитися наш бограч буде щонайменше 4 години. Тим часом я розкажу, як виготовляють ароматну приправу. Для цього їду в закарпатське село. Велика Добрунь – українська столиця паприки. Годує цією спецією всю Україну. Тож знайти тих, хто її вирощує, неважко. Я хочу відпочити, мало сяду понизати. Червоний солодкий перець тут спеціального сорту – добринський. Аби виростити його, селяни працюють цілий рік. У січні перець садять, а у серпні починають збирати. А саме зараз Добрунь найколоритніша.
перець сушать. Коли перець уже буквально розсипається в руках, починається перетворення на паприку. Щоб його побачити, ідемо до пана Олександра. Так виглядить паприка. Туда сушений. Чоловік один із небагатьох, хто має спеціальний млин. Аби приправа була як мука, треба перемолоти тричі. І продаємо оптом. Ціна меленої паприки – 150 гривень за кілограм. Великодобринці самі з'їдають щороку близько 5. І кожен продає близько 200-300 кіло. Однак коштів, вилучених із продажу, не вистачає, аби прогодувати власні сім'ї. Щороку все менше людей в Добрині займається паприкою, а все більше їдуть на заробітки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на «Інтері».